До співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо порядку дій у разі настання дорожньо-транспортної пригоди. У першу чергу, з метою мінімізації негативних наслідків аварії, рекомендую зберігати спокій та контролювати хід подій. Одразу після аварії увімкніть аварійну сигналізацію вашого автомобіля та перевірте, чи є постраждалі. За необхідності викличте швидку за номером телефону 103. Після цього позначте місце ДТП за допомогою знаку аварійної зупинки та викличте поліцію за номером телефону 102. Також рекомендую повідомити про дорожньо-транспортну пригоду вашу страхову компанію. Ні в якому разі не рухайте автомобілі, які стали учасниками ДТП, а також інші предмети до прибуття представників поліції. Спробуйте знайти очевидців та обмінятися з ними контактними даними. Пам'ятайте, ваші пасажири теж свідки ДТП, тому прослідкуйте, щоб поліцейські взяли пояснення у них також. За допомогою телефону, фото-відеокамери зробіть зйомку місця пригоди. Проконтролюйте процес складання поліцейськими схеми ДТП, а також опису пошкоджень автомобілів. Максимальна інформація надасть можливість у майбутньому отримати максимальну компенсацію. Після того, як будуть заповнені всі документи, уважно ознайомтеся з їх змістом, за необхідності внесіть правки та доповнення і тільки після цього підписуйте. Звертаю увагу, що працівники поліції можуть на місці ДТП тимчасово вилучити у водія водійське посвідчення, натомість видавши йому тимчасовий дозвіл на керування авто на строк 3 місяці. Факт вилучення посвідчення має бути зафіксовано у протоколі. І насамкінець, не намагайтеся втекти з місця аварії, адже за це передбачена адміністративна відповідальність, а якщо є потерпілі, то навіть кримінальна у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.